Вітаю, друзі! Заява президента Казахстану Касима-Жомарта Токаєва, і як бачите, я вірно вимовляю його ім'я і прізвище, Путін так і не навчився його вимовляти. Так от, заява пана Токаєва про необхідність заморожування російсько-українського конфлікту та повернення до так званого стамбульської формули 2.0 навела великий шорох в українській політиці. Але мало хто зрозумів, що це не експромт. Більше того, цю заяву навряд чи можна розглядати як спонтанну дипломатичну ініціативу. З величезною ймовірністю ця позиція була попередньо узгоджена з президентом Росії Путіним і відображає загальну логіку, яка раніше вже неодноразово озвучувалась і представниками російської влади, і, до речі, тих, хто намагається просувати їх наративи. Тут варто звернути увагу на реакцію на ці слова Рифата Чубарова, председателя Меджлісу кримськотатарського народу. Цитую допис Руфата Ага. У цьому весь Касим-Жомарт Токаєв. Він наважився публічно висловити своє негативне ставлення до російсько-української війни, проте йому забракло сміливості прямо вимагати від Росії вивести свої війська з території України. Натомість він зупинився на згадці про стамбульські домовленості, фактично уникнувши головного – назвати першу причину війни та єдиний шлях для справедливого миру – припинення російської агресії і повне виведення окупаційних військ. Руфат Ага все вірно підмітив. Йдеться насамперед про тези, які регулярно транслюватиме міністр закордонних справ Росії Лавров, секретар Путіна Пісков та інші офіційні особи, які намагаються крокувати конвою офіційних заяв. Саме вони протягом тривалого часу просували ідею заморожування війни як одних з можливих сценаріїв закінчення. У цьому контексті слова Токаєва виглядають не як незалежна позиція, ні, а як обережна ретрансляція сигналу і повернення до старої формули через все, що відбувається. І тут не тільки палаючі склади Валберіс, не тільки палаючі нафтопереробні заводи Росії, тут ще є багато чого, на що треба звернути увагу. Бо саме тут виникає фундаментальна суперечність. Українське законодавство взагалі прямо закріплює все, що є в нашому Конституції, а саме інтеграцію з Євроатлантичним альянсом, євроінтеграція з Євросоюзом, а Стамбульська формула відсилає нас до переговорів 2022 року, і під час яких обговорювалися параметри інші, геть інші. Бо ключові елементи цієї конструкції включали відмову України не лише від кількості армії і територій, а й від інтеграції до військових альянсів, насамперед НАТО, і закріплення нейтрального статусу та перенесення територіальних питань на невизначене майбутнє. На 99 років, на 130 років, на 550 років. Це як з Аляскою. Взяли в борг, а потім, все ж зрозуміло. Але з Аляскою там гроші віддали. А з Україною просто анексували або окупували. І тут взагалі Україна не готова була ані давати в оренду, ані продавати свою територію. Саме тому і напали. І щоб знищити Україну теж. І тут, ба більше, ця формула, яка була виписана в Стамбулі, на якої сьогодні акцентують увагу росіяни, не передбачає взагалі повного відновлення територіальної цілісності України. У ній відсутні положення про повернення Криму, повернення Донбасу, немає жодних згадувань Донецька і Луганська, а також інших територій, які окуповані після початку повномасштабного вторгнення. Не порушується взагалі питання репарації, відновлення України, компенсації за знищені міста і вбитих українців. Ні, нічого цього немає. Взагалі. Більше того, фактично йдеться про фіксацію нинішнього стану справ, і це, до речі, доволі вигідно зараз Росії. Бо росіяни зараз через пана Токаєва показують, ми готові, майже готові. От бачите, нас навіть звертаються, ми так і бить, йдемо на зустріч тим, хто звертається. Інтерес Москви до такого сценарію значною мірою пояснюється наростаючими економічними труднощами всередині Росії.
те, що російська економіка зараз тріщить по швах, те, що вона зазнає неймовірного тиску, те, що скорочуються золотовалютні резерви, те, що є паливна криза, те, що шкода збільшується від ударів по інфраструктурі та енергооб'єктах, те, що українські дрони долітають за 2000 кілометрів, говорить про одне. Росія шукає вже варіант. Шукає, але на своїх умовах. Регулярні атаки на НПЗ та логістичні центри призводять до того, що на Росії не просто щось палає і з'являється якась криза, а зростає ціна доставки, дорожчання ланцюгів постачання, зниження ефективності експорту. Коли друге по об'ємах, по відвантаженню нафти, якби порт припиняє свою роботу, то це говорить тільки про одне. Росія відчуває неймовірний тиск. За таких умов замороження конфлікту стає інструментом перепочинку. Для того, щоб повторити історію, яка відбулася в 96-му році, після того, як Росія підписала Хасавюртовські угоди, коли пообіцяли всі питання вирішити до 2001 року, а в 99-му році, восени, після того, як переформатували російську армію, провели роботу над помилками, доукомплектували резерви, піднабралися зброї, підготували всередині Ічкерії фактично конфліктну ситуацію, після всього цього напали і перемогли Ічкерію. До того не могли. Тож, ми бачимо спробу повторити той успіх, але зараз. Не менш важливішим треба розуміти, що ініціатива Токаєва продиктована і внутрішніми інтересами самого Казахстану. Бо ключовим чинником тут є ситуація навколо Каспійського трубопроводного консорціуму, через який проходить близько 80% експорту казахської нафти. Тривале припинення роботи терміналів під Новоросійськом через атаки на танкери невідомих, але дуже позитивних українських дронів фактично стало серйозним ударом по стійкості всієї експортної моделі країни. Казахстан є одним з найбільших постачальників нафти до Європи, і будь-які перебої в логістиці безпосередньо позначаються на доходах, бюджеті та інвестиційному кліматі країни. І в Казахстані розуміють, що Україна не буде відмовлятися від цього рычагу впливу. Додаткове ж занепокоєння російської сторони, з подачі якої, як скоріш за все, була зроблена ця заява, викликає розширення ударів, верніше масштабування географії нанесення ударів по російським об'єктам або по так званим об'єктам тіньового флоту. За даними Служби безпеки України було завдано ударів по об'єктам в акваторії Каспійського моря, включно з нафтовидобувною інфраструктурою та суднами, задіяними в логістиці між Росією та Іраном. Це показує, що наступними будуть танкери, які мають відношення до постачання в Росію або з Росії. І тут всі розуміють, що буде далі. Тож, це свідчить про зростання можливості України впливати на так званий тіньовий флот і стратегічні ланцюги постачання. Йдеться не просто про якісь точкові удари, а про перенесення тиску на нові напрямки, і включно з тими, які раніше вважалися відносно безпечними. Для Казахстану це також означає пряму загрозу його енергетичному експорту. І в такій ситуації заклик до замороження конфлікту стає способом, перше, знизити ризики, друге, стабілізувати зовнішньоекономічне середовище, третє, гарантувати собі прихильність як одного, так і іншого учасника війни. Тому що Україні можна сказати, бачите, ми намагаємося, ми закликаємо, а Росії сказати, дивіться, ми втрачаємо бабло, давайте закінчувати цю війну. На цьому тлі не лише зрозуміло, що є економічні інтереси обох учасників цієї дискусії Путіна і Токаєва, а ще є і
розуміння, що Росія дійсно нічого поки не може придумати, як протидіяти. Бо нанесення масованих ракетних ударів по Україні, звісно, трагічне для нас. У нас гинуть українці, руйнуються міста, знищується інфраструктура. Але це не зменшує жодним чином кількість ударів і не зменшує географію нанесення ударів по Росії. Тому вважайте це анонсом і прогнозом, але якщо найближчим часом у Росії активізується кампанія сформування суспільного запиту на завершення війни, то можна сказати, що ми дійсно можемо побачити якісь скручування, зменшення або майже перемикання з бажання воювати, на бажання, ну давайте так і бить, ми щось досягли, паузу поставимо зараз. Така тактика використання голосу народу, Vox Populus, під час ухвалення потрібних Кремлю рішень вже застосовувалася раніше і дозволяла створити видимість суспільної ініціативи. Останні соцопитування показують, на Росії близько 70% людей підтримують закінчення війни. І тут Путін скаже: я почув свій народ. Я бачу, що відбувається. Так і бути. Ми не любимо цих українців, але ми робимо паузу. Тож заява пана Токаєва про замороження конфлікту – це не дипломатична імпровізація, а елемент ширшої політико-економічної логіки, про яку не варто всім нам забувати. Вона відображає збіг інтересів Москви, яка прагне зменшити тиск на свою економіку, Астани, зацікавленої у стабільності експортних маршрутів, та інших гравців, які хочуть паузу. Але ми повинні розуміти, якщо ми заходимо в це, то ми цю паузу повинні використати не для того, щоб їсти вареники і співати сумні пісні під вишнею, а для того, щоб підготувати Україну до того, щоб на неї потім ніхто не напав. Фактично убезпечити Україну можливо тільки тим, що підготувати її так, щоб ворог більше не мав бажання нападати. І розуміти, що ворог якраз буде шукати варіанти і готуватися до них. Треба ще сказати одне, що ця запропонована формула стамбульська залишається глибоко суперечливою, оскільки не розв'язує ключових питань ані територіальної цілісності України, ані відповідальності за наслідки війни. А вони всі на Росії. Саме тому подальший розвиток ситуації значною мірою залежить від реакції української влади, для якої такий сценарій означає навіть не компроміс, а стратегічний відступ, але тут треба обирати. Або не обіцяти, а робити 3000 ракет, або не мовчати про мобілізацію, а займатися мобілізацією, або вирішувати проблеми СЗЧ, або боротися з корупцією, а не говорити про боротьбу, або погоджуватись на ці умови, тому що нічого не можна зробити. Вибір є, його треба робити. Висновки робіть самі. А що обере наша влада, незабаром побачимо. Щось мені здається, що почалась велика гра геополітична, в якій Україна зараз в перший раз за великий час стає не полем для гри, а гравцем, який може впливати на те, як будуть які фігури на дошці пересуватися. Головне – зрозуміти все і не зробити помилки. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви активні і підтримуєте канал. І не забувайте підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь з ЗСУ, допомагайте ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, до нових зустрічей. Па-па.